вас вітає українська редакція. Після невеликої перерви ми знову продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Залишайтеся з нами. Свято безстрашних воїнів і працьовитих чоловіків. Щорічно, другу неділю вересня, в Росії, Україні, Білорусі відзначають День танкістів і танкобудівників. Його було засновано в 1946 році в СРСР в ознаменування великих заслуг бронетанкових і механізованих військ у розгромі противника в роки Великої Вітчизняної війни. Серед заслужених та відомих танкістів – наш земляк Володимир Бочковський. Нагороджений 38 радянськими і іноземними орденами та медалями. Двічі Герой Радянського Союзу. Першу зірку отримав 21 рік. Маршал бронетанкових військ. Звільняв Україну, Молдавію, Польщу, штурмував Берлін. Про роль особистості у великій перемозі – Влад Вдовіченко. Механізовані війська зіграли надзвичайно важливу роль у Великій Вітчизняній війні. Найбільша танкова битва між радянською та німецькою арміями сталася під Прохорівкою 12 липня 1943 року. У ній взяло участь близько 1500 машин. Бої йшли протягом всього дня, проте жодна зі сторін не домоглася поставлених цілей. Німцям не вдалося захопити Прохорівку, прорвати оборону наших військ і вийти на оперативний простір, а радянським військам не вдалося оточити угрупування противника. Проте незабаром Червона армія перейшла у наступ. Так ініціатива опинилася в руках радянського командування. Брав участь у масштабній танковій битві і наш земляк Володимир Бочковський. Буквально в прошлом году к нам обратились. Буквально в минулому році до нас звернулися зі створюваного музею асів танкового бою з Прохорівки з проханням надіслати матеріали Володимира Олександровича Бочковського, оскільки він в числі тих, хто під Прохорівкою особливо відзначився. Найбільшою і найдовшою битвою за участю важкої бронетанкової техніки сьогодні вважається Курська, що сталася у 1943 році. За деякими оцінками, в бою зійшлися близько 3000 радянських танків і 2000 німецьких. Наші солдати воювали із відчайдушною хоробрістю, тож усі німецькі переваги щодо зв'язку, маневреності і артилерії загубилися в хаосі і димі. Володимир Бочковський брав участь у Курській битві. В музеї школи, де навчався танкіст, зберігається лист відомого публіциста Юрія Жукова. В рукописних рядках на пожовклому аркуші із зошита – спогад про зустрічі з Бочковським на Курській дузі. Під час короткого перепочинку Володимир Бочковський говорив: «Нічого, відіб'ємося, а потім підемо в наступ. Але я мушу поспішати далеко, до самого південного берега Криму. Там залишилися мої батько і мати. Він відбився і перейшов наступ, і пройшов дуже і дуже далеко». Особливо багато незручностей фашистам завдавали зухвалі рейдові атаки наших танкістів. В тилу противника вони громили штаби, склади, вузли зв'язку і аеродроми. Заправлялися трофейним пальним і харчувалися трофейною провізією. Нашого земляка німці називали танковим бандитом Бочковським і давали за його голову 25 тисяч марок. Рейдові дії вимагали винахідливості, новаторства, а часом навіть військового нахабства. Йому потрібно там кудись йти, і німці йдуть. Йому потрібно там кудись йти, і німці йдуть. І німці розуміють, що якщо вони почнуть стріляти, він буде відповідати. І тому якийсь міст, наприклад, вони проходили разом. Німецький танк – наш танк, німецький – наш. Потім розійшлися. І не стріляли. Чому? Тому що кожен хотів жити, як він говорив. Не обійшлась без знаменитого тараспольчанина і берлінська наступальна операція, що передувала великій перемозі. У квітні 1945 року Володимир Бочковський зі своїм батальйоном був у епіцентрі боїв – на підступі до ворожої столиці на Заєловських висотах. І от не могли взяти одну висоту, і от йому збросили вимпел. І ось не могли взяти одну висоту, тому скинули вимпел, і його батальйону наказали взяти цю висоту. Він з гіркотою сказав: «Вам треба обов'язково вбити Володю Бочковського». Тому що він розумів, що це дуже складне завдання. Але знаючи вже з рейдової тактики розпорядок дня німців, взагалі їхню психологію, він взяв цю висоту. Але у нього згоріло 6 екіпажів. Ось ці втрати він дуже важко переживав вже в кінці життя. Він говорив: «Вони мені сняться». Він взяв цю висоту, але ось такою ціною.
Ціна, яку Радянський Союз заплатив за перемогу у Великій Вітчизняній, вимірюється мільйонами людських життів і десятками тисяч одиниць знаряддя. Проте танки дали військам можливість маневру, скоротили час, необхідний на прорив оборони, значно збільшили розмах і результативність військових операцій. Але вклад у перемогу внесли не самі Т-34, а люди, які ними керували. Відчайдушно хоробрі, надзвичайно витривалі і сильні духом. Радянські танкісти – герої війни. Іменно такі люди составляють гордість міста. Саме такі люди становлять гордість міста, тому що Володимир Олександрович Бочковський – почесний громадянин міста Тирасполя. Це комплімент і Тирасполю теж. Владислава Вдовіченко, Олексій Двоєнкін, Салават Шейхулісламов і Іван Глухенький для програми «Рідні обрії». Сьогодні також відзначають ще одну важливу дату. Протягом 55 років у другу неділю вересня десятки країн вшановують пам'ять жертв фашизму. Це мільйони людей, які загинули від катувань в концтаборах, від моторошного голоду і хвороб. Однак в страшній війні знайшлося місце і шляхетності та доброті. У нашому наступному сюжеті історія про людей, які по-своєму боролися з фашизмом. Розповідь з перших вуст від рибничанки Зінаїди Старостіної, праведниці миру. Прийшовши до влади, Гітлер чітко окреслив напрямки своєї політики. Один з них – так зване вирішення єврейського питання. З початком Другої світової війни фашисти почали активно його реалізувати. Євреїв заарештовували і вбивали. Їх катували в створених по всій Європі тисячах концтаборів та гетто. Тільки на Придністровській землі, окупованій румунськими фашистами, їх було близько десятка. Наприклад, в Рипниці цілий житловий квартал перетворився в один великий концтабір не тільки для євреїв, а й для українців, молдаван, росіян, болгар, всіх, хто не курився. Вулиця Шолома Лейхами, нині мікрорайон Вальченко, стала місцем смерті і тортур тисяч людей. Описується, що це було гетто відкритого типу, тобто як такого колючого дроту не було. На ув'язнених чіпляли зірки Давида, і вони повинні були пересуватися містом тільки з цими зірками. Ще у них повинні були бути перепустки. Якщо їх не було або зірки Давида, то людину розстрілювали. Дуже жорстоко все було. Взагалі Рибниця була таким собі транзитним містом, через яке тільки в 41-му та 42-му роках пройшло близько 24 тисяч людей єврейської національності. За спогадами свідків тих подій, роки окупації були страшними, місто було практично порожнім, в повітрі ширяв дух смерті. Євреїв ловили на вулицях, вбити або розстріляти могли відразу без розгляду. Тих, кому вдавалося втекти з місць смерті, ховали городяни у себе вдома, ризикуючи своїм життям. У нас тоді мама... Моя взяла, у нас все время знаходилися три чоловіка. Чалік Хоскель, чалік цей Фройко і чалік Шика. Фройко – це по-русски Федя, Федор. Шика – це Саша, Олександр. А Хоскель – це єврейське ім'я. В общем, вони всі 3 роки були у нас. І ще там хлопці приходили, мама приготувала щось їсти, а їсти то не було що. То робили так, поставили камінь здоровий, на той камінь іще один камінь. В цьому верхньому камені зробили дюрку, туди всунули палку і крутили. Жорна була така. 19 врятованих життів. Стільки євреїв Зінаїда та її мати за роки війни сховали у себе в хаті. Якби окупанти дізналися хоча б про одного біженця, розстріляли би всю сім'ю. Зінаїда Семенівна досі пам'ятає кожну деталь того дня, коли есесівець прийшов до них в хату за сіном. В той час окупанти могли спокійно зайти в будинок і вимагати продукти або речі. Він каже, сіна, пустити його на чердак, він же побачить, що там стільки людей. На чердаку. Що за люди? Мама тоді кричить «Федя», не кричить «Фройк», бо «Фройко» – це єврейське ім'я, а кричить «Федя». «Федя, бросай сено!» Ну і Фройко кидав, вже така, почти до потолка доходить. А він здоровий такий, зігнувся і каже «Хватить!» Зігнувся і це сіно так руками тако.
Таких людей, як Зінаїда Семенівна та її мати, сьогодні звуть праведниками миру. Люди з добрим і сміливим серцем. До сих пір немає конкретної цифри, скільки людей загинуло від рук фашистів. Цифра коливається від 6 до 18 мільйонів жертв геноциду. Однак точно відомо одне – їх набагато менше, ніж могло бути. Небайдужі до чужої трагедії були в усьому світі. Люди, які поодинці боролися з фашизмом. Цей рік в Придністрові проголошено роком підприємців. І недаремно, адже саме цей сектор економіки відіграє важливу роль у розвитку будь-якої держави. Як зазначив президент Вадим Красносельський на одній із зустрічей з представниками малого та середнього бізнесу, ми дуже залежимо від вас, як і бюджет та економічна стабільність республіки. Прикладів успішного ведення бізнесу у нас чимало, і кожен з цих прикладів – це наполеглива, щоденна, часто цілодобова праця. Ось уже більше 20 років на теренах Григоріопольського району у селі Шипка успішно розвивається невелике селянсько-фермерське господарство родини Додон. Спеціалізується вона на вирощуванні зернових культур. Господарі кажуть, не земля родить, а руки хліборобські. А Ольга Марчук твердить, є така професія – світ годувати. Ще не всі красиві. Сім'я Додон з гордістю демонструє власноруч вирощену сирицю полів, як в народі називають кукурудзу. Види на врожай, кажуть, доволі хороші. Олександр – ас агрономії, Олена – неперевершений знавець сільськогосподарської техніки. Уже більше 20 років утримують власне селянсько-фермерське господарство. Перші у селі взяли в оренду колгоспну землю, відтоді плекають хліб. Колосок до колоска, зернятко до зернятка. Ми займалися овочами. І перша орянда, коли була, сімейний подряд тоді було, вирощували капусту, яка дала урожайність 120 тонн з гектара, 1200 центнерів. Я хотів доказати в першу чергу собі і другим, що у нас дуже хороша земля і що можна з цієї землі робити, творити. Спочатку було лише 6 гектарів, сьогодні цілих 200. Поступово з овочів перейшли на вирощування зернових. Викупили колишні корівники, облаштували під склади, де зберігають усю вирощену продукцію. За ці роки придбали усю необхідну техніку. Однак, незважаючи на те, що сучасні аграрії вже не працюють сапками та лопатами, їхня праця, як і раніше, залишається вельми важкою та вимагає чималих фізичних зусиль. Проте, зізнається Олександр Васильович, без цього не уявляє свого життя. Його покликання – земля. Жінка підтримувала, підтримує, і вона ще більше, чим я, напевно, хоче цим займатися, хоч і важко, але це наше. Другого у нас немає. Ми не разу не їздили в Москву, в Італію, на заробітки. Ми ніде не були, ніколи. Нігде, ніколи. Ми все життя працюємо на землі. А ось неподалік будинку Додонів зберігається техніка. Олена веде нас до комбайна. Тут, показує, сама приварювала, тут ремонтувала. Цей хоч зі своїми обов'язками поки справляється добре, однак мрія в жінки одна. Нетипова для прекрасної статі – новий комбайн. Ремонтувати буду в місті з хлопцями, заломи витягувати теж можна. Ночі, півночі ми можемо сісти з чоловіками, робочими, поїхати на полі і справляти трактор. Ми цього не стісняємося. Ми працюємо всі в місті, всі дружно, оперативно. Було мало, швидко справили і далі починаємо працювати. У Туреччину та Румунію не на відпочинок, а на різні сільськогосподарські семінари та виставки. Олена входить до Асоціації жінок-підприємців Придністров'я. Аби розвивати і утримувати на плаву свій бізнес, треба постійно вчитися, обмінюватися досвідом. І проблеми вирішувати разом. Проблеми є таке, що був беззбит, який ми могли би... Те, що ми вложили, вернути і що-то отримати, от саме головне – збити ціна продукції. Ну, звісно, хотілося б, щоб горюче було чуть-чуть дешевше, тому що, якщо ті года була закупка дізеля на рубль, де то дешевше, то цей год буквально там, мабуть, 50 чи 60 копійок зробили для орендатора. Незважаючи на пору року, у сім'ї Додонів завжди гаряча пора. Не встигли прибрати пшеницю та ячмінь, на носі збирання кукурудзи та соняшнику, підготовка полів до посіву. Вже за тиждень на ниви вийдуть трактори, закладаючи у добре і, головне, правильно підготовлену землю майбутній урожай. Часу на відпочинок, як завжди, обмаль, однак і його намагаються провести активно. Теніс, більярд, рибна ловля. Олександр Васильович спеціально облаштував кімнату для дозвілля. Взимку приходять друзі, і ми почти кожен вечір тут проводимо час. Якщо пом'яти кості, мишці, то ми граємо в теніс. А більярд, тут більше можна навіть про ту ж агротехніку і про
природу, про рибалку і про всі справи. Тут зустрічають гостей, тут обговорюються наболілі проблеми, тут, виходячи прямо з душі, в Олександра Васильовича народжуються поетичні рядки про природу, про рідний край, про хліборобську вдачу. Адже не дарма, кажуть в народі, буде хліб, буде й пісня. Ведь тут почетный хлебороба, его нельзя ни с чем сравнить. Хлеб нужен для всего народа, и без него нельзя прожить. Як прищепити любов до праці з дитинства, як розкрити вчасно талант та здібності у дитини, та як виховати її цілеспрямованою, наполегливою і творчою? Наш наступний сюжет про те, як можна розкрити дитину в нових гранях. Прописна істина – усі діти обдаровані. Слід тільки вчасно розкрити в ній творця. Ось, наприклад, ліплення солоного тіста, твердять у Державному художньому музеї, допомагає малечі висловити свої почуття та відчуття через свої роботи. У цій кімнаті завжди творча атмосфера. Це те місце, де викладач Наталя допомагає дітям розкрити свій потенціал. Тут немає правильного або неправильного. Педагог ділиться секретами, як і за допомогою чого можна зробити вироби. Все інше – вільний політ фантазії дітей. Зараз від теплоти ваших рук тесто немножечко стане м'якше. І ви, звісно, зможете працювати з ним більш легко, більш свободно. Цього разу хлопчики та дівчата будуть виготовляти солоного тіста сову. Наче все просто, але завдання вимагає терпіння та уваги. Отталкивати от це от тісто таким от шпажкою, либо стеком, таким от образом. У кожної дитини свій почерк і стиль роботи, тому завдання хоч і одне, але сови виходять у кожного особливими. Деякі дітки виходять за рамки завданої теми. Я сіпів макарони і шашлики. Заняття триває годину. Здавалося б, маленьким непосидам складно буде всидіти на одному місці. Але Владислав, наприклад, каже, для нього час пролетів наче мить. Він взагалі частий гість на цих заняттях. Хлопчик зізнається, це чи не єдине місце, де він радіє, коли задають домашні завдання. А для майбутньої своєї сови він вже виділив спеціальне місце. Вдома у нас є підставки. Я туди ставлю все, що ми робимо тут на заняттях. Малюнки і поробки своїми руками. У мене там вже близько 15 робіт. Не поступається ентузіазмом в роботі і дорослі. Здається, що на заняттях немає молодших і старших. Всі намагаються, щоб їх вироб був красивим і цікавим. Настрій відмінний. З дитиною можна тут позайматися. Великий плюс, що батьки можуть разом із дітьми провести час із користю. Не потрібно їх чекати десь, поки пройдуть заняття. У нас сьогодні перше заняття. Дочка дуже хотіла прийти. У підсумку мені цікаво, дитині цікаво. Ми разом проводимо час. Вдома різні турботи, не завжди вдається присвятити час дитині. А тут відмінна можливість. Місце, де дитина може проявити свої творчі здібності або просто відпочити. Обстановка тут вільна і невимушена, а теми для занять викладач Наталя намагається підібрати так, щоб вони були цікаві в першу чергу дітям. Ми ліпили ось такі от підставки під писанку. Ми також розмальовували писанки, які є дуже цікавими, а також традиційними до свята Великодня. Це такий дуже гарний символ, як ми з вами знаємо. Також ми зверталися до такої теми, як філімоновська іграшка. Ми ліпили з діточками ось такі от, ось таких от ляльок. Вони є дуже стилізованими, як ви бачите, також дуже, дуже цікавими. І не тільки по самій формі, але й по самому розпису. Спілкуватися з хлопчиками та дівчатами потрібно на рівні і пояснювати все простою, зрозумілою дітям мовою, додає Наталя. На заняттях може займатися малеча від 3 років. Дітям подобаються такі заняття, тому що вони можуть проявити свою творчість, вони можуть сказати щось в роботі те, що може не можуть сказати мовою, так? Є дуже вони корисними також, тому що діти працюють паралельно з батьками, тобто це така спільна праця, і також дуже це корисно для моторики рук. Діти ліплять, вони відчувають оці різні форми, які ми пропонуємо їм.
Педагог Наталя каже, заняття під назвою «Творчий калейдоскоп» в Державному художньому музеї проходять регулярно. Тут завжди чекають на маленьких та юних митців. Адже хто знає, може серед цієї малечі сидять майбутні скульптори або митці. Безцінними помічниками у вихованні дітей є собаки. Це вже доведений факт. Щоб дитина виросла повноцінною особистістю, була здоровою, чуйною і комунікабельною, досить сім'ї завести песика. Він зробить такий вагомий внесок у виховання маленької дитини, який не замінить жоден інший життєвий досвід. Однак ті, хто наважується це зробити, стикаються з великою кількістю питань, особливо, якщо це їх перший домашній улюбленець. Як вибрати породу? Де брати цуценя? Який у собаки буде характер? Ми попросили Єлизавету Широкову, яка добре знається на цій справі, розповісти, що потрібно знати і до чого готуватися, якщо ви вирішили стати власником собаки. Тримати собаку у себе вдома може далеко не кожен, каже заводчиця. Перш ніж заводити чотирилапого друга, слід замислитись, чи дозволяє ваш спосіб життя тримати тварину, яка вимагає багато уваги, часу і грошей. Щоб вибір нового друга був справді вдалим, потрібна порада людини, яка розуміється на розведенні собак і допоможе визначитись, яка порода підійде вам за характером, способом життя і темпераментом. Тому що, наприклад, як зараз пішли забаганки моди на хаскі, на різні, там, навіть на ту же акітоїну, ну, тобто це теж підрозділ лайки, то теж не є вірно, тому що це порода, яка має гуляти 15, тобто 20 кілометрів, вона тими же селекціонерами була виведена для довгої роботи. Вона не може бути сидіти в квартирі, чекати, поки ви прийдете з роботи. Для того виведені були служебні породи. Вже різного типу, ті ж холеріки, садвініки і так далі. Сама Єлизавета займається розведенням різеншнауцерів та російських чорних тер'єрів. Розповідає, в Придністров'ї ці собаки не дуже розповсюджені. Проте різени – досить відома порода, яку полюбляють кінологи. Це дуже інтелектуальна порода і дуже з великою IQ, можна так сказати. Дуже робоча собака, дуже темперамента, весела. І в той самий час це сангвінік по темпераменту. І в той час в квартирі це дуже спокійна собака є. Ще один плюс різеншнауцерів – це жорсткошерсті собаки, які майже не линяють, тому не викликають алергії. Ця порода, до речі, входила у розведення російських чорних тер'єрів, тому їх так часто плутають. Але анатомічно і за темпераментом вони дуже відрізняються. Якщо різеншнауцер – це собака, яка горить роботою, і в неї в очах горить все, щоб це тільки дай мені команду, я буду працювати, то чорний тер'єр, він, як правило, ну, хочеш – попрацюємо, не хочеш – полежимо вдома. Я не можу вточнювати, що це флегматик, але в неї дуже урівноважена психіка в цієї собаки. Кінологи радять спершу визначитися, з якою метою ви хочете завести собаку. Якщо ви збираєтеся багато гуляти по лісах і полях, собака повинна бути досить витривалою. Якщо хочете подарувати цуценя бабусі, щоб їй було не самотньо, не беріть велику або гіперактивну тварину. Є свої нюанси і щодо собак для сімей із дітьми. Наприклад, різеншнауцер не підійде. Навіть не тому, що вона там буде кусати, чи вона якась злобна, але вона просто, як вам пояснити, вона дуже активна. І тому маленькій дитині краще вибрати, якщо дуже маленькі діти, то цвергшнауцер, якщо трошки побільше, то мітельшнауцер, це якщо вже від 5 років. А чорний тер'єр може підійти навіть тільки, якщо повзає дитина. По-перше, вони дуже люблять, коли їм роблять масажі, б'ють. В мене вона виростила, по-перше, двох моїх племінниць, і вони, що вони тільки робили з нею, то це може тільки, і вона ніколи не входила, не ричала, вона ще й цього кайфувала просто так. І вони дуже терпеливі. В наш час кожен може обрати собаку за власним уподобанням. Породи є декоративні, мисливські, сторожові й пастуші. У заводчика можна взнати подробиці про особливості темпераменту собаки, про схильність до різних захворювань, ставлення до дітей та особливі потреби у дресурі. Фахівці кажуть, чотириногий друг – це прекрасний антидепресант і справжній домашній лікар. Поганий настрій в тебе проходить, як рукою знімає, чи якісь
погані новини чи якісь негаразди на роботі в тебе проходять, тільки переступивши порог і бачачи очі своєї собаки. В світі вже багато років застосовують каністерапію – метод лікування і реабілітації із використанням спеціально відібраних і навчених собак. Це коли є дітки ДЦП чи якісь хворі на психічні недоліки, вони підтримуються чи якось знаходять спільну мову за допомогою собак. Також вже дуже відомі факти і тих самих поводирів, і тих самих собак, які допомагають інвалідам, які вже можуть, навіть є такі собаки, які можуть предупредити, можна так сказати, попередити приступ епілепсії в людини. Також собака – це завжди активний відпочинок та спосіб підтримувати себе у гарній фізичній формі, підкреслює Єлизавета Широкова. Зранку ви встаєте ранесенько, теж активний відпочинок, не треба ніякі не тренажерні зали, нічого вам не треба. І вже зранку ви пробіжечку зробили, зарядочку собачкою, побігали м'ячиками, там якимись вправи поробили, і вже з гарним настроєм прямуєте на роботу. Тобто я дуже... як би казали, бомбезно і дуже файно. Із собакою треба не тільки займатися, але й дружити, наголошують кінологи. Багато хто заводить тварину для іміджу або статусу. Але, як казав Антуан де Сент-Екзюпері, ми у відповіді за тих, кого приручили. І якщо ви наважилися взяти додому чотириного улюбленця, дбайте про нього і не кидайте на призволяще. Адже собака не іграшка і не предмет інтер'єру, а жива істота і ваш справжній друг. Ще древні люди для того, щоб визначити маршрути, уздовж доріг встановлювали різні гілки, камені, зарубки на корі дерев і навіть статуї. Сьогодні в світі існує сучасна система дорожнього руху. Правда, у кожній країні вона своя. Світлофори, дорожні знаки, розмітки та безліч правил для водіїв та пішоходів. Все це люди придумували протягом тисячоліть з однією метою – убезпечити людей від аварій та жертв на дорогах. З кожним роком система дорожнього руху вдосконалюється, однак недоліки все ж залишаються. І поки водії ведуть гарячі бесіди з цього приводу, школярка з Рибниці не словом, а ділом взялася за організацію дорожнього руху у своєму місці. У Придністров'ї діє 7 груп дорожніх знаків, які включають в себе сотні вказівників. Їхнє завдання – допомагати водіям і пішоходам розуміти один одного. З нашою роботою розуміти дорожні знаки – головне. Водіям маршрутки соромно не знати їх. Мені, в принципі, усі знаки зрозумілі. Інше питання, що інші водії не дотримуються вказівників і правил дорожнього руху. В принципі, буває таке, що... Буває таке, що несподівано з'являються дорожні знаки, яких не було. Не завжди їх встигаєш помітити. Неправильно встановлені знаки, протиріччя, заміна вказівників або установка додаткових – все це часом стає темами для гарячих розмов водіїв. Юна Дарина помітила деякі невідповідності, коли почала відвідувати курси автосправи в міжшкільному навчально-виробничому комбінаті. Ми на наших заняттях почали проходити правила дорожнього руху, і я якось із друзями гуляла у місті і помітила, що у деяких місцях вказівники не відповідають правилам розстановки дорожніх знаків. Я підійшла до викладача спитати, чи правильно встановлені знаки, або я помиляюся. Він підтвердив мої припущення. Потім у мене зародилася ідея зробити науково-практичне дослідження. В своїй роботі Дарина описала існуючі проблеми в організації дорожнього руху автотранспорту в Рибниці. За основу взяла центральні вулиці міста. Сісти за кермо дівчина поки не може. Практика почалася нещодавно, тому своє дослідження школярка робила під керівництвом педагога і досвідченого водія з багаторічним стажем. Разом із Дашою ми стали відвідувати перехрестя міста, проводити аналіз, фотографувати невідповідності установки знаків. І знайшли, що на багатьох вулицях знаки встановлені не зовсім коректно. Тобто водії не можуть визначити черговість проїздів перехрестя, внаслідок того, що недостатньо знаків перед кожним перехрестям. В дослідницькій роботі Дарина висловлює і свої пропозиції. Один з прикладів – пішохідні переходи. Школярка пропонує, крім розміток, доповнити їх знаками.
На даному перехресті встановлені знаки пішохідного переходу. Виходячи із встановлених вказівників, пішохідним переходом є усе перехрестя. Щоб переходити за правилами, я пропоную встановити додатково знак «Початок і кінець пішохідного переходу». Тут, як ви бачите, встановлений знак тільки «Початок пішохідного переходу». Згідно із цим, виходить, що пішохідним є усе перехрестя. Його можна переходити вздовж і поперек. Дівчина зізнається, своїм аналізом і пропозиціями вона вирішила допомогти місту поліпшити систему організації дорожнього руху. Своє дослідження Дарина Климчук представила на республіканській конференції, де посіла перше місце. Ним зацікавилися і співробітники Рибницької державтоінспекції, детально вивчивши роботу учениці. У ДАІ вважають, виявлені недоліки дійсно мають місце бути і актуальні для Рибниці. Багато проблем, описані в роботі, цілком можна вирішити найближчим часом. Госавтоінспекція буде, значить, взята вам внимание. Державтоінспекцію буде взято до уваги те, що відсутні знаки пріоритету. Направлено приписи, технічні завдання на установку цих всіх знаків. Цікаве питання було піднято про додатковий інформаційний знак для пішоходів. Я вважаю, що усі проблеми реально вирішити. Установка табличок на пішохідних переходах, нанесення дорожньої розмітки – все це можливо виконати. Міркування про те, правильно чи неправильно встановлені дорожні знаки, їх ефективність були і будуть. Багато країн досі діляться досвідом один з одним. А ось, наприклад, голландське місто Драхтен взагалі практично відмовилося від дорожніх розміток і вказівників. І що цікаво, за 10 років на дорогах Драхтена ніхто не загинув. Люди просто навчилися бути толерантними. Саме цієї якості на придністровських дорогах часом так не вистачає. Ось і все на сьогодні. Сподіваємося, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 24 вересня, у неділю. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Особливо, якщо у вас є про що або про кого розповісти на всю республіку. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки, на все добре і до побачення!